Гілочки верби за традицією у вербну неділю освячують у церкві. Також віряни ставлять свічки за здоров'я своїх близьких, просять святих за добробут у родинах. Після богослужіння, коли вертаються додому, намагаються одразу посадити одну або кілька гілочок в землю біля хати, щоб росла Богові на славу, а нам, людям, на вжиток. Решту обов'язково несли до хати і ставили перед образами. Якщо ж заставали когось з членів сім'ї, хто проспав службу і не прийшов до церкви, то били гілочками верби і промовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Рівняни, котрі прийшли сьогодні на богослужіння, кажуть, у цей непростий час ходити до храму особливо важливо. Одна армія воює, інша армія молиться. І разом ми сила, і тільки тоді буде найшвидша перемога. І закликаю всіх людей просити в Бога захисту для кожного воїна, кожного хлопця, що захищає нас. Завдяки ним ми сьогодні маємо можливість піти і помолитися спокійно. Завжди треба ходити до храму. Ми завжди ходимо до храму. Ну, тим більше треба ходити. Молитися Бога, просити Бога миру, спокою в нашій державі. Священник Святопокровського собору Петро Мартинюк розповідає, цього дня Христос урочисто увійшов до Єрусалиму. Люди, бачачи вхід його, почали представляти його як сина Давида, як месію, який прийшов у цей світ. В нашій традиції це свято ще називається вербною неділею, оскільки в часи Ісуса Христа зустрічали з пальмовим віттям, ми ж зустрічаємо з вербою. За словами священника, перебування в церкві та молитва під час війни має велику силу. Бо ми тут молимося не тільки за себе самих, ми молимося за тих, які боронять нас і дають нам можливість молитися. І тому єднатися довкола храму є покликанням кожної людини, кожного християнина. Тим більше напередодні Світлого Христового Воскресіння нам належить, як ніколи, звертатися до Бога з молитвою, щоб Господь почув наші слова. А уже через тиждень православні святкуватимуть одне з найбільших свят – Великдень. Тетяна Закордонець, Антон Киричук, телеканал ITV.